Всім привіт! Мене звати Ігор, і ми продовжуємо знайомити вас із розвиваючими книжками для малюків від компанії ТК Union Group. Якщо ви не бачили попередній огляд, посилання я залишу у підказках. Це невелика книга з інтерактивними сторінками та українським алфавітом. Перша сторінка включає веселу пісеньку про букварик українською мовою. Гном буквар у руки взяв, сторінки гарні полистав, до букви Г лиш дочитав. Друга сторінка активує цікаву казку про літери. У царстві букв обирали королеву. А третя сторінка відтворює дитячу пісеньку про зоопарк, так само українською мовою. Втомившись дуже в зоопарку, звірі взяли телефон, гадали, хто їм допоможе. Велика червона кнопка активує кожну сторінку. Тобто, якщо ви прослухали веселу пісеньку та хочете послухати казку, перевертаєте сторінку та натискаєте червону кнопку. Всі функції супроводжуються світловими ефектами. На кожній сторінці є цікаві віршики про літери. Поставляється книжка в барвистій коробці з цікавими персонажами та відкритою частиною. Книга працює від 2 батарейок типу 3А. А на цьому у нас все. Обирайте першу книгу свого малюка, розвивайте його пам'ять, увагу та вивчайте український алфавіт разом із ТК Union Group. До зустрічі!